Пане Андрію, ви, власне, саме зазначили, що були учасники миротворчих операцій. Зараз це питання піднято в Організації Об'єднаних Націй. От, на вашу думку, як учасника, це взагалі ефективне рішення для країни, куди заходять миротворчі сили? Що потім? Який стан цієї країни, коли миротворчі сили виходять? По-перше, припиняється вбивство. Як військових, так і мирного населення. Тому що під час своєї діяльності ми охороняли військових злочинців категорії А, які були відповідальними за те, що знищували цілі поселення людей. Від дитини, закінчуючи стариками. І це жахливо дивитись, як в одній могилі лежить все населення однієї окремої деревні. По-перше, це припиняється. Припиняються військові злочини. І це є ефективним, що зберігається людське життя. Перестається руйнуватися інфраструктура міст, сел, нашої території. Але це в тому випадку, якщо миротворча місія ООН, власне, так? Це дуже потужний інструмент, який, по-перше, припиняє сторони, розводяться на певну відстань, і силові вже підрозділи. Я хочу відокремити, що місія ООН приймає рішення після оціночної місії, і вони дають категорію характеру цього конфлікту, і які повинні бути мілітаризовані підрозділи, які поліцейські, тому що кожен вид виконує свою роботу. Але вчора був Радбез ООН, і знову ніяких Радбез ООН рішень, приймає і рішення щодо направлення, ми не почули. Якої потужності місії, в якому об'ємі, і хто... Але ж Росія заблокує. Це дуже... Ви, не буде якщо в нас чули, ООН. Якщо ви слідкуєте за тим, зараз обговорюються формати, що робити, всі чудово розуміють, ніхто не тішить себе ілюзіями, що Росія не скористається цим правом. Це дійсно її буде право, яким воно неодноразово користувалося, і зараз шукаються можливості для того, щоб Росія, як країна-агресор, яка окупувала частину українських територій, і яка є в Радбезі ООН, шукаються зараз шляхи, як її унеможливити.